Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 22 жовтня, і це 972-га доба мужньої оборони України проти навали російської сирени. Як і завжди, на OBOS.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні наша увага буде прикута к Покровсько-Курахівському напрямку, хоча і не тільки, але саме переважно до нього. Тому що там починають відбуватися максимально екстремально небезпечні події, оскільки російські окупаційні війська мали можливість нещодавно оновити склад своїх підрозділів, відновити їх боєздатність після величезних втрат, які вони зазнали, і тим самим підсилити штурмові наступальні дії по декільком локаціям. Саме в районі Селидова зараз відбуваються події, які в якомусь сенсі повинні були б в якийсь момент відбутись. Тому що російські окупанти, охопивши Селидово фактично з півночі, півдня та зі сходу, мають можливість одночасно штурмувати цей населений пункт з трьох напрямків. Навіть я сказав би з чотирьох. Чому саме з чотирьох? Нещодавно я пояснював. Тому що в районі Селидова по річці Солоно проходить її розділ самого населеного пункту. І росіяни не тільки можуть тиснути на Селидово з півночі та півдня, зі сходу одночасно по лівому та правому, по північному або південному берегу річки Солоно, кому як завгодно може так використовувати ці географічні позначки. Отже, росіяни мали можливість просунутися в районі Селидова вглиб самого населеного пункту. Вони мали можливість закріпитися в приватному секторі і фактично зараз використовують тактику малих груп, щоб закріпитися і просуватися вглиб центру самого населеного пункту. Тобто їх основна мета – це, як і завжди, центральна частина, рухаючись по основним вулицям. Це Берегова вулиця і це Михайлівська вулиця, які знаходяться на північній та на південній частині Селидова. Одночасно з цим рухом вони намагаються закріплятися в будинках, приватному секторі, в приватних будинках, і кожен такий будинок перетворюється для них в вогневу точку. Силам оборони України зараз доводиться стикатися з проявом великої кількості людського ресурсу. Тобто російське командування зараз для себе поставило за мету, як ми розуміємо, захоплення Селидова в максимально зжаті строки. І саме тому використовують там величезну кількість саме людського ресурсу. Далі, рухаємось далі, і наступною зоною, яка викликає занепокоєння, це, звісно ж, Лисівка. Справа у тому, що в районі Лисівки росіяни відновили наступальні дії, і зараз вони намагаються вже просуватися по вулиці Центральній. Тобто зайти безпосередньо в сам населений пункт, і таким чином мати не тільки можливість пройти Лисівку, сам населений пункт, а ще мати можливість виходу в інший населений пункт, який знаходиться на північ від Лисівки, в село Сухий Яр. Тобто, як ми бачимо, якщо рухатись по вулиці Центральній, можна зробити ось такий поворот на північ і мати вихід, прямий вихід, логістику на Сухий Яр. Окрім всього іншого, ще по посадкам можна намагатися просуватися. Тому небезпека в цій ділянці, вона зростає. Я нагадаю, що Лисівка відіграє також досить важливу роль, як одна з перешкод на шляху до Покровська. І російські окупаційні війська неодноразово намагалися штурмувати Лисівку, і інколи навіть Сили оборони України контратакували, повертаючи під свій контроль позиції біля цього села. Зараз, паралельно з збільшенням тиску на Селидова,
основний такий на південь від траси населений пункт, який є перешкодою для російських окупантів, а також з огляду взагалі оновлення та підсилення підрозділів, які знаходяться на Покровському напрямку, росіяни перейшли до більш таких інтенсивних бойових дій. Також росіяни мали успіх в районі Торецька, і тут вони намагаються після захоплення північної частини Нью-Йорка вийти, охопити безпосередньо вздовж правого берега річки Кривий Торець і вийти на Леонидівку. Тут вони розширюють свою зону не тільки для руху на північ, а для того, щоб закрити питання по Сухій Балці, Валентинівці, Пантелеймонівці та Олександрополю. Тобто одночасно по всій цій лінії вони будуть зараз стиснути переважно зі сходу, оскільки вони мають контроль над Нью-Йорком. Але при цьому я не можу не зазначити, що вони будуть відновляти тиск ще й з півдня. Тобто ці населені пункти, про які я казав, опиняться під ударом з боку російських окупантів не тільки зі східної частини, а й ще й з південної. Також для них важливо рухатися вздовж основної траси по виходу на 0504. І якщо ми розглядаємо вже рух північно-західному напрямку від Нью-Йорку, вони цілком можуть і через деякий час відкрити для удару по цим селам і північний напрямок. Тому небезпечна тут ситуація. Також має місце бути, окрім всього іншого, я нагадаю, що на шляху до траси 0504 у російських окупантів серйозною перешкодою є хіба що Романівка. Все інше – це рубежі, це лінії оборони, ну і, звісно ж, Олександро-Калинове, яке знаходиться неподалік від цього шляху в напрямку на 0504, яка веде безпосередньо до Константинівки. Не менш проблематичною стає ситуація, можливо, навіть і взагалі екстремально загрозливою в районі Курахова. Справа у тому, що російські окупаційні війська після повного захоплення Максимілянівки мають зараз до Курахова відстань трохи менше, ніж 2 кілометри. Це фактично від лінії боєзіткнення, яка зараз має місце бути, до адміністративної межі приблизно кілометр 66. Тобто, м'яко кажучи, ситуація не найкраща, особливо з урахуванням того, що росіяни зайшли в Острівське і будуть через деякий час намагатися ще тиснути на Курахове з його північно-східної частини. Ускладнюється ситуація тут і тим фактом, що російські окупанти використовують по Курахова максимальну кількість коригованих авіаційних бомб, КАБів, використовують максимально механізовану компоненту. Вони фактично станом на зараз не економлять саме на цьому напрямку взагалі свою техніку. Взагалі не економлять. І скажу так, Сили оборони України розуміють, що Курахове стає для російських окупантів пріоритетними в питаннях виконання задач на південному, саме по Покровсько-Курахівському напрямку і формуванню південного флангу Покровсько-Курахівського напрямку, особливо Покровського. А Курахово зараз є пріоритетним об'єктом, більш пріоритетною ціллю, аніж навіть Покровськ. І найближчим часом по Курахову почнуться найбільш інтенсивні наступальні дії. І навіть скажу більше, я не виключаю того, що там можуть розпочатися найближчим часом ще й штурмові дії. Тому загроза для Курахова зростає, так само як і для Покровська. Хоча росіяни, які мали можливість напередодні охопити ще частину лівобережної кишені по річці Вовча,
і захопити фактично Жлани, вони так і не змогли вийти поки що до Ожуковського водосховища і почати більш інтенсивний тиск на квадрат Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Заряни. Окрім всього іншого, Олександрополь та Вовченка, вони знаходяться під контролем Сил оборони України, і російські окупаційні війська поки що можуть тиснути на цей квадрат переважно саме з його північної частини, тобто через Гірник, і з метою ще й тиску на Ізмайлівку. В принципі, ці сили зараз сконцентровані саме, допоки вони сконцентровані зараз на цьому квадраті, а також допоки актуальність формування відповідних флангів по напрямку на Курахову вона залишається, то можемо сказати те, що ресурс росіян розподілений. Це не означає, що вони там зупинять наступ, чи вони не будуть його проводити, чи вони будуть робити якусь там оперативну паузу, нічого подібного. А вони будуть продовжувати тиснути. На нашу користь працює саме те, що російські окупаційні війська не можуть сконцентрувати максимальний свій потенціал хоча б на одному напрямку, тому що одразу посипляться усі інші. Тому вони його розподілюють. Це надає нам можливість хоча б виграти час та виснажити їх на цьому окремим якимось напрямком, де недостатній ресурс використовується, виснажувати їх більш ефективно. І, звісно ж, водяне, про яке також зараз почали говорити, оскільки російським окупантам вдалося просунутися відповідно біля Водяного, що створює поступово, покроково створює небезпеку для Богоявленки, оскільки росіяни будуть намагатися не тільки штурмувати її з напрямку Вугледару, а ще обійти цей район через Водяне з східної частини. Окрім цього, хочу звернути увагу і на інший об'єкт, не менш важливий населений пункт, в якому зараз також мають розвиток досить драматичні події. Часів Яр, який тримав більш року оборону і який чинив максимальний спротив російським окупантам, зараз знаходиться в ситуації, коли росіяни після того, як вони закріпилися в Часовому Яру по правому берегу каналу, вони мають можливість просування в самому місті в районі Жовтневий. Тобто вулиця за вулицею вони просуваються. Так само виникає проблематика із просуванням російських окупантів на південь від Часового Яру, на що я також звертав увагу. Тому що їх просування відбувається по трасі 0504 в напрямку на Ступички. І вони тримаються максимально саме траси 0504. Але саме це робить їх вразливими. І знову ж таки виникає питання, чому не відрізають цю кишку, яка зараз витягується вздовж 0504. Відповідь тільки одна. Усі, максимально усі ресурси задіяні саме в обороні. Говорити про контратаки і контрнаступи зараз недоречно і недоцільно, тому що просто нема відповідного ресурсу. Тому Часів Яр зараз продовжує свою мужню оборону, але ми повинні бути реалістами і розуміти, що якщо російським окупантам вже вдалося закріпитися на двох вулицях в районі Жовтневий, і вони намагаються прориватися далі, вглиб самого міста, то в якийсь момент вони зможуть вийти і до центру. Якщо не буде відповідних дій по тому, щоб зупинити їх просування в самому місті, вони дійсно можуть завершити поставлену задачу, яка була поставлена їх командуванням до кінця року. І не можна говорити, що ця задача нікому не відома, тому що про неї говорили постійно, навіть в відкритих джерелах, фактично нон-стоп. Друзі, ось така ситуація станом на сьогодні в зоні бойових дій. Не можу сказати, що вона райдужна, це не так, але Сили оборони України мужня чинять спротив росіянам, знищуючи їх як умога більше.
Росіяни продовжують втрачати велику кількість свого ресурсу. І скажу так, втрати їх дійсно в цьому місяці будуть демонструвати по деяким категоріям рекорди. Вже зараз я можу говорити про те, що російські окупанти будуть мати досить високий показник втрат за людським ресурсом. Станом на сьогодні, на 22 жовтня, це вже 27 150 особового складу. До кінця місяця закінчились 9 діб. І фактично за цей час буде знищено така кількість російських окупантів, яка може і стати абсолютним рекордом. Будемо дивитися по результатам. Окрім всього іншого, хочу зазначити, що у росіян було 20 жовтня встановлено абсолютний також рекорд, починаючи, мабуть, за весь період. Ну так, за весь період. За весь період бойових дій в Україні це більше ніж 1700 особового складу. Це тільки те, що вдалося ідентифікувати. 20 жовтня 1710 особового складу російських окупантів. І я скажу таким чином. Сили оборони України продовжують загальну тактику та стратегію оборонних дій з виснаженням російських окупантів. Зараз ми не маємо можливості контрнаступати і контратакувати. Так, ми тримаємо оборону, ми втрачаємо інколи позиції, але треба розуміти, чому це відбувається. В обороні неможливо стояти і не залишати позиції. Головне – це виснажувати ворога максимально, наскільки це можливо. Тому віримо в перемогу, допомагаємо силам оборони України. І я нагадую, що якщо вам сподобалось це відео, або просто для його підтримки, ви можете натиснути лайк, підписатися і натиснути дзвоника. Також в коментарях ви можете задати мені 10 запитань. На 10 найцікавіших з них я відповідаю кожної суботи. І цієї суботи буде так само. Це вже традиція. Ще раз усім дякую за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!